Слава Україні! Триває 309-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському та Запорізькому і намагається покращити тактичне положення на Лиманському та Авдіївському напрямках. На Куп'янському та Новопавлівському веде активну оборону. На Херсонському напрямку проводить перегрупування військ на інші напрямки, підсилюється підрозділами територіальних військ, веде позиційну оборону. Зранку російські окупанти завдали масованого ракетного удару по території України. Противник здійснив пуски крилатих ракет повітряного та морського базування зенітних керованих ракет до ЗРК С-300 по об'єктах енергетичної та цивільної інфраструктури в східних, центральних, західних і південних регіонах України. За уточненими даними, було застосовано 69 крилатих ракет. Сили оборони України знищили 54 з них. Також протягом дня противник завдав 10 ракетних, 23 авіаційних удари та здійснив 14 обстрілів з РСЗВ по позиціях наших військ та населених пунктах по лінії зіткнення. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка стабільна. Ворог зберігає військову присутність у прикордонних районах, ознак формування ним наступальних угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник обстріляв райони населених пунктів Липівка і Грем'ячка Чернігівської області, Будки, Іскрисківщина і Запсілля Сумської та Гур'їв, Сотницький Козачок, Стрілеча, Зелене, Огірцеве, Гатище, Колодязне, Рідкодуб, Новомлинськ і Дворічна на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках вогневого ураження зазнали райони 19 населених пунктів. Серед них Куп'янськ, Котлярівка, Табаєвка, Кліщіївка та Лозова Харківської області і Новоєгорівка, Ковалівка, Площанка, Макіївка, Невське і Діброва на Луганщині. Українська авіація завдала 12 ударів по районах зосередження загарбників та удар по позиції зенітно-ракетного комплексу противника. А наші ракетники і артилеристи за поточну добу уразили 4 пункти управління та 3 райони зосередження живої сили окупантів. Вірте у Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!